учні 4 А-класу гімназії імені сенатора влаштували казкове свято до Дня Святого Миколая. Усі учасники заходу старанно підготувалися. Кожен продумав та зробив оригінальний, колоритний костюм. Вони були різноманітними персонажами, козачатами та справжніми українськими красунями, янголятками та чортенятками, яскравими зірочками та сильними вітрами. Що ж мали на меті, коли організовували цей виступ, розповіла їх класний керівник. Сьогодні ми підготували та показали театралізоване дійство на гостини до Миколая. Учні нашого класу були янголами, антипками, які розказували про життя дітей у минулі часи. Наше свято було спрямоване на те, щоб виховувати любов, добро, злагоду, поважати батьків, цінувати старших і розуміти, що найкращий подарунок у нашому житті – це здоров'я. Видно, що юні артисти попрацювали на славу, адже підготували багато гарних номерів. Вони декламували вірші та розігрували цікаві сценки. А вечір малює сьогодні, талантом таким неземним, в кольоровому дзвоні життя виглядає новим. Я теж у небесному стані, душа мов біленький папір, складаю своїми словами поставлю мелодію зір. Святий Миколай, я знаю, ти бачиш усіх і мене, у кліна тобі посилаю дитяче прохання за мене. Хай люди усі живуть у Божій правді і не міркують у масках про те. Тоді ближні любляться насправді, коли хтось до когось з грошима йде. Як ти вчишся, де ти ходиш, як себе з людьми поводиш? Чи встигаєш рано спати, прибираєш чисто в хаті? Чи чим ти то тоді? Подарує він тобі, може коника прудкого, може котика м'якого, літачок чи книжку, чи ведмеді й мишку. Краще за усіх дітей, сестру не слухай, хай ти геть, бо Миколай лише тобі, несе дарунки на землі. Я краще за усіх дітей, і Миколай лише мені несе дарунки на землі. А ти, мамусю, йди собі, забавки не віддам свої. Матусю, прошу, схаменись, не бойся, ще помолись, бо Миколай спішить до того, ти добрий і любить всіх довкола. Чого вона тебе повчає, завжди тебе перебиває, а не на неї покричи, позлися трохи, побурчи. Чи ти скінчиш колись повчати, чи можеш трохи помовчати, не стерпно слухати тебе. Матусю, що з тобою стало, ти звідки злість таку дістала, куди поділась доброта і ніжність, лагідність твоя? Свого добився, я ха-ха, і ця дитина вже моя. Зимових свят діти завжди чекають з нетерпінням, тож готові закликати їх і енергійними танцями, і веселими співами. Організацією цього чудового свята разом із шкільною мамою учнів 4 А-класу працювала керівник зразкового художнього колективу дитячого театру «Мікс БДЮТ» Інна Воробйова. Після виступу вихованців вона поділилася з нами своїми враженнями від роботи маленьких артистів. Це одна з груп діток, які ходять на театральний гурток. Звичайно, у нас всі чекають діти Миколая. Це казка, це диво, це подарунки. Але для неслухняних є різочки. А ми, як маленькі юні театрали, ми намагалися це зробити і показати нашим глядачам оцю казку, подарувати цю казку. Отож, наші артисти впоралися, я вважаю, з цим завданням. Є над чим працювати, але все одно ми все ж таки юні артисти, ми тільки вчимося, і я дуже пишаюся цими дітками, взагалі це було супер. Через карантинні обмеження глядачами свята змогли бути лише гімназисти-першачки. Вони із великим захопленням дивилися на те, як виступають їхні старші друзі, завзято аплодували та навіть підспівували. Любі наші випускники, ми хочемо вам подякувати за таке чудове дійство.
Ви знаєте, я і, звичайно, дітки отримали океан задоволення, і повчальний він був. Правда, діти? Да. Всі ми знаємо, що треба слухати кого. Так? Ми вам дуже-дуже вдячні і аплодисментами. Давайте, діти, подякуємо. Ну і, звичайно ж, який святковий настрій може бути без самого Святого Миколая? Тому казковий дідусь завітав на концерт і до цих дітлахів та приніс їм солодкі подаруночки.